П'ять громад Закарпаття відвідали представники громадської організації «Простір молоді» у межах проєкту «Імпульс» як локальні партнери. Під час інформаційних візитів розповідали про молодіжну політику, наводили приклади успішних проєктів, спільно міркували над упровадженням нових ініціатив. Цей проект реалізується громадською організацією «Асоціація молодіжних працівників України» в рамках ініціативи «Молодіжний працівник» за фінансової підтримки Агентства з міжнародного розвитку USAID та завдяки підтримці американського народу в рамках проекту «Говерла». Ми з'їздили у 5 громад. Це Буштинська громада, Єсінянська громада, Міжгірська громада, Горінчівська громада і Білківська громада. Для ефективнішої роботи з молоддю в межах «Імпульсу» активістів громад закликали до участі в базовому тренінгу програми «Молодіжний працівник». У нас планується 27-29 лютого це тренінг «Молодіжний працівник», де особи, які працюють з молоддю, можуть покращити свої навички, компетенції в молодіжній політиці і більш якісно надавати ці послуги для молоді. Також у рамках цієї програми «Молодіжний працівник» зможуть взяти участь люди від 16 років там і вище із представників цих цільових громад. Потім в подальшому в кожній громаді буде ментор, який буде сприяти, скажімо так, їхній адвокації громад, тобто кому потрібно буде створювати молодіжну раду, то ментор буде їх супроводжувати. Визначать напрямок роботи, напрацьовуватимуть ідеї щодо ефективнішого ведення молодіжної політики в регіоні. Зокрема, серед потреб молоді – віра в себе, підтримка місцевої влади, простір для зустрічей та організації різних заходів. Одночасно проєкт «Імпульс» реалізовують 40 громад Волинської, Рівненської, Одеської та Закарпатської областей.